Вітаю до вашої уваги новини. У студії працює Станіслав Шемет. Примусове об'єднання замість добровільного. Так голова села Дубіївка Черкаського району називає пропозицію обласної адміністрації, згідно із перспективним планом, приєднати населений пункт до Білозірської громади. Зі слів чоловіка, роблять це проти волі людей. Вони хочуть бути у складі іншої, Руськополянської. Коли жителям Дубіївки чекати змін та що із цього приводу пояснюють у департаменті регіонального розвитку області, у сюжеті Ольги Гуржій. Проголосували за 280 людей, два з них проти і 7 чоловік утрималося. Сільський голова Дубіївки Олександр Кривошея зачитує результати громадських слухань 15 грудня. Як це було, ви бачите на світлинах. Більшість селян проголосували за приєднання до Руськополянської громади, каже чоловік, і пояснює такий вибір людей. Ми будуємо дорогу сполучення з Руською Поляною, постелили більшу половину асфальту. Дуже багато працює людей у колгоспі, іде велика допомога, сплачується податок у нам у сільську раду із Руської Поляни. Зі слів голови села, нині в Дубіївці проживає 4 тисячі людей. Раніше створювати свою громаду чи об'єднуватися з сусідніми вони не хотіли. Нині, коли процес формування громад в Україні добігає кінця, за результатами подворового опитування, дубівчани виявили бажання об'єднатися з Руськополянською громадою. Відповідний протокол показує секретарка Дубіївської сільської ради Валентина Клименко. Каже, у березні цього року опитали 2 тисячі селян. Підтримують пропозиції сільського голови щодо ініціювання приєднання до Руськополянської сусідньої ОТГ 1383 жителі села із 1508 опитаних. Не підтримують пропозицію 125 жителів села. На думку жительки Дубіївки Ольги Сидоренко, люди хочуть до Руськополянської громади через близькість села та наявність там робочих місць. Там колгосп є, так? Ми от туди пай получаємо. Люди не знають, де нам буде краще. Надо розказати людям, щоб люди знали, для чого це робиться. Я проголосувала за самостійність. Є така думка, що деякі громади, вони, які приєдналися, і у них починається потихеньку занепад. І я думаю, що наша Дубіївка, якщо вона приєднається, то стане хутір Дубіївка. Чи готова Руськополянська громада приєднати до себе Дубіївку, телефоном розповів голова ОТГ Олег Гриценко. Ми підтримуємо їхнє рішення. Але це їхнє має бути рішення. Якщо вони мають бажання і їх підтримує область, то ми просто згідно закону не можемо відмовитися на приєднання, бо ми стаємо громадою, яка втрачає прямі міжбюджетні відносини. Думку людей при розробленні перспективного плану обласна адміністрація не враховує, додає Олександр Кривошея. Каже, про те, що село, яке він очолює, відійде до Білозірської громади, дізнався з інтернету. Зараз на даний момент вже добровільна об'єднана громада, в нас виходить, що добровільно-примусово. Виборів людей немає. Нас не почули, не слухали, хоча були, направлялися до губернатора пакети документів, рішення сесії, рішення громади. Нас абсолютно не взяли до уваги. Директор департаменту регіонального розвитку області Роман Карманнік пояснює, Дубіївку до Білозірської ОТГ примусово не приєднуватимуть. Поки триває добровільне об'єднання громад і зміни до перспективного плану не ухвалили, селяни мають час самостійно визначити, до якої з громад хочуть. Поки вони цього не зробили, додає чоловік, і показує дві папки з документами. В обох голосування людей за приєднання до тієї чи тієї громади. Нас жодного за ці всі роки на висновок документів не подавалося. Тобто казати про те, що думка людей, вона не враховується, ну, це дуже передчасно. Для того, щоб зрозуміти і не вибирати між двома папками, де звернення більше, повинна просто пройти законну процедуру. Цього не відбувається. Кожен раз якісь приїзди, наради, обговорення в селі, громадські опитування і так далі, але вони саме по собі потрібно рухатися далі. Зі слів голови села Дубіївка Олександра Кривошеї, люди свій вибір зробили. Якщо в обласній адміністрації їх не почують, звертатимуться до Кабміну та президента України. Нагадаю, нині на Черкащині доопрацьовують перспективний план області. Цей документ визначить, у складі яких об'єднаних територіальних громад перебуватимуть міста і села регіону після завершення добровільного об'єднання. Воно, зі слів директора департаменту регіонального розвитку області Романа Карманніка, триватиме до лютого 2020-го. Потім таке рішення ухвалюватиме Кабінет міністрів. Ольга Гуржій, Тамас Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.
не згодні об'єднуватися згідно із новим перспективним планом Черкащини і жителя села Крупське на Золотоніщині. Згідно проєкту перспективного плану, який нині доопрацьовує обласна адміністрація, населений пункт має увійти до Вознесенської громади. Люди ж, зі слів голови Крупського Івана Соколенка, хочуть до Золотоніської. Чому, з'ясовує наша кореспондентка Ольга Гужій, докладніше дивіться випуску новин завтра. А голова Черкаської облдержадміністрації Роман Боднар тепер має усіх 4 заступників. Про це повідомила прес-служба установи. Першим заступником глави облдержадміністрації став В'ячеслав Швець. Він із Чернівців. Чоловіку 51 рік. Працював головою Сокирянської райдержадміністрації та очолював управління Державної казначейської служби у Чернівецькій області. Заступником голови облдержадміністрації став Юрій Лесюк. Він також із Чернівців. У 1995 році закінчив Чернівецький державний медичний інститут за спеціальністю лікувальна справа, кваліфікація лікар. З 2004 року працював головним лікарем Чернівецького обласного центру з профілактики та боротьби зі СНІДом. З 2014 року до грудня 2019 був заступником директора департаменту охорони здоров'я Чернівецької облдержадміністрації. Ще один заступник голови Черкаської облдержадміністрації – Роман Карманнік. Він працює в облдержадміністрації із 2005 року. З 2015 року – директор департаменту регіонального розвитку Черкаської облдержадміністрації. Нагадаємо, що 18 грудня заступником голови адміністрації став Юрій Безчасний. Продовжуємо. На Черкащині запрацював додаток «Ліс у смартфоні». З його допомогою кожен може ознайомитися, чи легально вирубить дерева. Проєкт пілотний. Над розробкою працювали фахівці Держлісагентства України. Користуватися додатком може кожен. Для цього потрібен смартфон та доступ до інтернету. Ірина Філенко, детальніше. На цих кадрах, зафіксованих за допомогою квадрокоптера, ви бачите ділянки зрубаних дерев на території Золотоніського лісгоспу. Зараз кожен за допомогою телефону та спеціального додатку зможе побачити масштаби вирубки, розповідає спеціалістка Золотоніського лісгоспу Олена Лістрова. Натискаємо «Знайти моє місце знаходження». І ось ми бачимо, нас позначили, де ми зараз знаходимося. Олена Лістрова показує використання додатку «Ліс у смартфоні». Тут є номер лісорубного квитка. Бачите, тут написано «Рубка закрита», який дозволений об'єм заготівлі. Олена Лістрова розповідає, у цьому онлайн-сервісі зібрано інформацію про усі лісозрубні квитки, тобто відповідні дозволи на лісогосподарські заходи. Це такий сервіс, що дозволяє кожному громадянину ознайомитися із лісорубними квитками, дізнатися, де вони, ці рубки проводяться, які рубки проводяться, який об'єм заготівлі. Цей додаток працює тільки для лісових господарств, що підпорядковані Державному агентству лісових ресурсів. Ось, наприклад, у нас в області є і інші лісокористувачі, такі як комунальні підприємства та райагролісгоспи, де поки що цей додаток не працює. Золотоніжець Олексій Дроб'язко розповідає, що додатком вже користувався. Чоловік є тренером місцевої спортивної школи і додає, що разом із вихованцями долучається до природоохоронних заходів. Заїжджаю, дивлюсь, смотрю, в якому стані рубка, чи будемо планувати цю рубку, чи які пеньки там з'явилися. Бо іноді буває, що і браконьєри, може, там щось таке. Задаю питання і взагалі по сайту дуже цікаво дивитися на розвиток. Що планується рубатись, що буде садитись і так далі. За словами Олени Лістрової, якщо вирубка здійснюється, а у додатку лісорубний квиток відсутній, громадяни можуть повідомити про це працівникам місцевого лісництва або викликати поліцію. Ірина Філенко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина. І більше про події дня у випуску о 17:00. А наразі це вся інформація. До зустрічі.